день народження, свято особливе і сімейне. У цей день ми звикли дарувати рідним людям подарунки та позитивні емоції. А якщо день народження у рідного міста, усі приємності можна сміливо помножити на мільйон. Дніпропетровськ відзначив свій 236-й день народження. І це свято із ним залюбки розділили закохані у рідне місто громадяни. Давайте згадаємо, яким був цей день. Першими свої дарунки місту вручили його очільники. За традицією, свято почали з покладання квітів біля пам'ятника першому почесному громадянину Олександру Полю. Тут дніпропетровці і гості свята здійснили театралізований екскурс в історію міста. А список почесних городян Дніпропетровська поповнили ще двоє його синів – Віктор Веретенніков та Євген Березняк. Для жителів Дніпропетровська це особливий праздник. Це день, коли ми гордимося, радуємося тому, що живемо, працюємо, вчимося в цьому місті. І цим же і воспитуємо патріотичне відношення до своєму місту. І ми вже привикли до того, що в День міста на вулиці виходять там 300, 400, іноді 500 тисяч людей, які дивляться, яких же сусіди, роблять якісь праздничні подарунки. Найбільшим подарунком місту і його мешканцям, напевне, стала нова площа імені 80-річчя Дніпропетровщини. Звісно, із фонтаном та неабияким історичним змістом. Вона прихистила 8 стел із майже півсотнею зображень у бронзі. 27 з цих зображень – меморіальні дошки зі знаковими історичними подіями Дніпропетровщини і 15 барельєфів видатних особистостей, які своїми досягненнями заявили про регіон на весь світ. Ця площа особлива. Ми прийняли рішення в день празднування 80-ї Дніпропетровської області створити спеціальну площу в місті. Я думаю, що дуже удачно замкнули адміністративну зону міста Дніпропетровська от таким поліптихом. Тут події і люди, які прославили наш край за всю його історію. Тут можливість молодому поколінню, гуляя, задуматися про те, що кожен із них може також прославити Дніпропетровську Дніпропетровщину і бути оцінним. І, безусловно, благодарність старшого покоління, що тих труд оцінен. Молодим і активним також зробили презент – сучасний стадіон і скейт-майданчик у молодіжному парку. А щоб простимулювати юних дніпропетровців до нових спортивних звершень, провели фітнес-марафон серед дітей та молоді. І не простий, а рекордний. В прошлом году этот звездный фитнес-марафон мы подарили на день рождения города, в котором участвовало около 2000 человек. И мы подумали, если мы установили рекорд города, значит мы можем установить и рекорд Украины. І таки встановили. У цьому найбільш масовому для України марафоні серед школярів та підлітків взяли участь 5298 чоловік. На набережні життя кипіло ще більше. Тут тобі й байкери, і спортсмени, і навіть вуличні театри. Городян розважали близько півсотні вільних митців різного віку і жанру. Вони надавали святу просто неперевершеної атмосфери. Дали висловитися й оркестрам. Для них уже вкотре виділили цілий майданчик біля цирку, де музики могли похизуватися талантами та вразити перехожих своєю майстерною грою. Учасники від малого до велика зголошувалися до участі залюбки. Усе для того, аби справжнє мистецтво знайшло свого вдячного слухача. Ну і, звісно, аби привітати рідний Дніпропетровськ із днем народження. Праздник
не только у жителей города, у всех музыкантов, которые принимают участие в этом мероприятии, ну, во-первых, и ответственность, и большое желание подарить что-то хорошее людям. То есть все это для того, чтобы сегодня было хорошее настроение, комфортность. Ну и мы будем стараться, во всяком случае. Праздник города – это праздник души. Мы это делаем с наслаждением. Я говорю не только потому, что это праздник города, а потому что я очень счастлив, что у меня есть счастливейшая возможность быть рядышком с детьми. Это моя жизнь, это мое здоровье, это мой кайф. І я люблю це. Праздником! До речі, щоб глядачі не сумували під час перерв у виступах оркестрів, їх вчили танцювати сальсу, бачату, аргентинське танго і хіп-хоп. Розваги розвагами, а є місце і для корисних справ. У день свого народження Дніпропетровськ не лише приймав дарунки, а й дарував сам. Звісно, не без допомоги активних городян. У цей день міська набережна приймала благодійний забіг із назвою «Пробіг з вірою в серці». Три года подряд уже проходит пробег с верой в сердце. Он проходит в разных городах Украины. Собирает тысячи людей, которые неравнодушны к проблеме детских кардиологических заболеваний. Все средства, которые собираются на пробеге, перечисляются в фонд больниц. И сразу же целевое назначение приобретения оборудования того или иного, которым нуждаются больницы и нуждаются маленькие пациенты. Кожен із майже 6 тисяч учасників не пожалкував кілька десятків гривень і зробив свій добровільний внесок у забіг. Все для того, аби необхідне обладнання таки приїхало у другу дитячу лікарню. Бігуни були різного віку та інтересів. Хтось марив про перемогу, а хтось задовольнився і участю. Ну тут нестандартна дистанція 860 метрів. Ну, 800 метрів обычно 2.04 бігло так. Я не в тому, що там побігти, а самое главное, що приймаю участие. І що виходить? Не обійшлося свято і без масової різанини. Щоправда, жодного криміналу це не стосувалося. Різали художньо і по овочах із фруктами. Адже у місті проходив перший міжнародний чемпіонат з карвінгу під назвою «Кубок Дніпра». Учасників було небагато, але кожен із них був професіоналом своєї справи. Усім їм довелося пройти крізь суворий відбір. Були розослані там на різних форумах об'явлення, що буде чемпіонат, і у нас зараз він міжнародний. Є учасники, одна учасниця із Армении, із Росії, ну і наші українці. Нужно було пройти відбір, тобто треба було прислати дві фотографії зі своїми композиціями. Тобто, ну, зовсім дилетантів, ну, мабуть, ми б не взяли. Змагалися у двох номінаціях. Домашня заготовка із завданням вирізати 3D-фігуру і прикрасити її овочевими квітами та своєрідний кавуновий фестиваль, де кожен з учасників за 3,5 години мав вирізати щось нетривіальне з двох кавунів. Краса, сказати відверто, неймовірна. Пави з редьки, кобри та сови з гарбузів та безліч кавунових квітів. Єдине, про що можна було жалкувати на цьому фестивалі – це недовговічність їстівних шедеврів. Живуть вони максимум півтори доби. Знайшлася розвага і для поціновувачів стилю і моди. Так, на Європейській площі в рамках Всеукраїнського фестивалю стилю та краси «Дніпропетровськ та мода» пройшов дитячий фешн-дей. У ньому взяли участь дитячі театри моди, школи та студії, швацькі та промислові підприємства, крамнички дитячого одягу та окремі дизайнери віком до 16 років. Усього було близько 40 учасників. Кращих обрати було дійсно важко, але критерії суворі. Звісно, в першу чергу, це воплощення образу, вміння передати ідею, стилістику, колористику, іменно тих моделей, які вони намагаються представити. І, звісно, в першу чергу, це само бажання дизайнерів творити моду, створювати красиві костюми. Свято, треба сказати, вийшло не лише нашим, дніпропетровським, а й всеукраїнським, адже до нього долучилися митці з Полтави, Кривого Рогу, Харкова, Запоріжжя, Києва та інших міст. Тож юні модники і модниці докладали усіх зусиль, аби вразити прискіпливе журі своїми недитячими колекціями. So skin to the
Для любителів книжок влаштували справжнє бібліотечне побачення. А щоб городяни не витрачали святковий день на пошуки власне бібліотек, вони, бібліотеки, зібралися у самому серці Дніпропетровська, у парку Лазаря Глоби. Ми хочемо подарувати книжкові скарби жителям міста, в День міста. І ми вирішили зібрати бібліотеки з Дніпропетровська, з міст і районів області, щоб вони прийшли сьогодні на побачення з нашими жителями. Сьогоднішні бібліотеки – це вже не ті бібліотеки, які були вчора. У нас є інтернет, у нас є електронні книги. Ми вважаємо, що от інколи говорять, бібліотека – це ж вже вчорашній день. Ні в якому разі. Сучасна бібліотека – це поєднання джерел інформації. Усього на побачення з читачами приїхали 23 бібліотеки з Дніпропетровська та усієї області. Городянам не лише пропонували книжки, а й подарували справжню розважальну програму із конкурсами та квестами. Діти майстрували різноманітний хендмейд, а дорослим могли навіть поворожити на книжках. Не обійшлося, звісно, без пісень. Зелений сад, вишневий сад, верни мені роки назад, верни мені, верни дарунок любові перший поцілунок. Поряд із гуляннями масовими, якими здебільше цікавилася активна молодь, городянам організували сцену для естетів. Вона розмістилася просто на фонтані, що на театральній площі. Тут спокушена публіка переглядала програму із поетичною назвою «Рідна земля, Україно». Під акомпанемент хору Дніпропетровського академічного театру опери та балету провідні українські оперні співаки виконували відомі класичні твори. Родзинкою вечора, безумовно, були виступи соліста Маріїнського театру Віктора Луцюка. Він спеціально прибув із Санкт-Петербурга, аби привітати Дніпропетровську, якому починалася його кар'єра, із днем народження. Іменно відсюди мене пригласили телеграмою в Санкт-Петербург, куди я уїхав. І вже послідовші там порядка 20 років я нахожусь там. І я вважаю за велике щастя, что я могу сюда приехать и здесь себе показать. Можна впевнено сказати, що організатори програми не прогадали. Городяни із радістю та подякою прийняли подарунок. І всі як один наголошували – такі заходи потрібні. Прекрасно, нужны, они просто необходимы. Это говорит, это мероприятие говорит о том, что духовная жизнь кипит в городе, и не все потеряно. Это очень развивает культуру нашего города. Мне кажется, что это очень важно. Сейчас просто не у всех есть возможность пойти, допустим, в театр, да? А вот такие мероприятия очень сближают людей с культурой. Нам кажется, это очень интересно. Просто море удовольствия получили от всего этого. Большое спасибо тем, кто это все сделал для жителей нашего города. Закінчилися основні святкування за уже доброю традицією – неперевершеним фейерверком. Він, до речі, цьогоріч був технологічно новий, адже пускали його безпосередньо з поверхні води. Все колись закінчується. Минув і святковий день. А на рік старший красень Дніпропетровськ, подібно до мудрого батька, і далі продовжує любити своїх дітей-городян.
Вони відповідають йому взаємністю. Я люблю Дніпропетровськ. Я люблю Дніпропетровськ. Я люблю дуже Дніпропетровськ. Я восхищаюсь Дніпропетровськом. Я люблю його. Ми любимо Дніпропетровськ. Ми любимо Дніпропетровськ.